розказувати. Тут навіть був присутній представник американця. Тут показово, що прийшли на суд 3 працівника, зробив авторозподіл відповідний, там, де є і оця. Суддя Утрош є упередженим суддею. Оскільки мала особистісний конфлікт зі мною, оскільки мала позасудові стосунки з людиною, яка є потерпілою у цій кримінальній справі. Що стосується трійки, то я ще раз підкреслюю, немає правових підстав зараз слухати цю справу колегію у складі 3 суддів. Зараз необхідно, щоб 3 суддів, всі із яких призначені незаконно в трійку, тому що справу повинен слухати 1 суддя, згідно з вимогами КПК, повинні взяти самовідвід, передати цю справу, розподілити її автоматично на 1 суддю. Будь ласка, Я вважаю, на питання головуючого що підстави... сформулюйте свою позицію щодо Моя відводів. позиція полягає в тому, що я вважаю, що у всіх 3 суддів є підстави. Суд роз'яснив вам з цього приводу. Далі, будь ласка. Є відводи? Не дозволю. Є у вас відводи чи немає? Будь ласка, не треба перешкоджати розгляду справи. Прошу вас. Боже. Прошу вас. Є відводи? Заявляйте. Немає відводів? Будемо розглядати тоді ваше клопотання. Прошу. У мене немає відводів. Відводів немає. Зазнаєте, на цій стадії процесу немає. Зрозуміла ваша позиція. Присядьте, будь ласка. На роботі, чи вони зайняті в інших справах. Друзі, і тому... Оскільки прокуратура позбавила мене можливості заявити захисника на цій стадії, вони змушені були оголосити перерву до того, як я не залучу захисника, і справу перенесли, не починаючи слухати, на наступну п'ятницю на 11 годину ранку.